Діти думають, що вони в онлайні можуть робити що завгодно, і це ніяк не буде пов'язане з їх реальним життям, ніяк не задасть ці наслідки. Відповідальність за онлайн-безпеку дітей – це не тільки батьки, які не навчили, або там школа, яка щось не зробила. Або коли дитина приходить до психолога, а психолог їй каже, в онлайні – та це ерунда, це не страшно. Тому ми розуміємо, що в онлайн наші жінки захищені значно менше. З одного боку, в законодавчому полі в них менше інструментів, але з іншого боку і в суспільному полі. Вітаю! Мене звати Аліна Тропиніна, я з Вокщек, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та упередження із різних сфер нашого життя. І сьогодні говоримо про цифрове насильство та як йому протидіяти. У нас в гостях Анастасія Д'якова, засновниця організації «Stop Sexting» та авторка книги «Діти та батьки в інтернеті». Анастасія, вітаю! Вітаю, дуже рада сьогодні бути тут з вами. Перше питання. Хотілося б почати з того, що саме є цифровим насильством, тому що термін досить новий і досить обширний, тому чи могли б ви розповісти, які саме прояви є цифрового насильства? Ну і що взагалі можна вважати цифровим насильством? Певне то, до чого ми вже звикли в нашому інформаційному полі, це кібербезпека, коли ми говоримо про дані, інформацію, паролі або навіть гроші. Також ми звикли вже до терміну дезінформація, але такий термін як онлайн-захищеність, він все ще є для України новим. Що ми сюди вкладаємо? Це різні ризики, які можуть статися з людиною, дорослою або з дитиною, але які впливають на її психологічний стан, репутацію, життя і навіть здоров'я теж психологічне і фізичне. Тому ми тут можемо говорити про різні ризики, але розуміємо, що в нас тут страждає не інформація, як сама по собі, або бази даних, чи гроші, чи якісь віруси, або не свідомість відносно якихось зовнішніх подій. В нас тут страждає людина, страждає її психіка, її життя. Це і в нас і буде відноситися до онлайн-насильства в першу чергу. Ми бачимо, що зараз є ще певне упередження щодо цифрового насильства, знецінення. Чи могли б ми обговорити, які фактори впливають на те, що от ця тема поки ще знецінюється і є певне упередження в суспільстві? Певно, для мене найбільш сумно і шоковано, коли я такі упередження бачу в деяких державних службах. На щастя, їх все менше і менше. Ми багато років працюємо з різними державними службами, від освітян до соціальних служб і поліції. Але завжди, коли ми проводимо такі навчання, ми спочатку проводимо опитування людей, кого ми плануємо вчити. Інколи ми можемо почути або від одної служби, або від іншої. Ну, яка різниця, що з дитиною, що сталося в інтернеті? Це ж не в фізичному житті дитина пережила зґвалтування. І певна оця думка про те, що телефон або планшет можна просто вимкнути, і на цьому все закінчиться, це така ілюзія, яка є і в головах дорослих, інколи вона є і в голові дітей. Діти думають, що вони в онлайні можуть робити що завгодно, і це ніяк не буде пов'язане з їх реальним життям, ніяк не задасть ці наслідки. Тому я думаю, оцей інколи такий розрив, упередження, що якщо ви не хочете, наприклад, читати якісь новини, ви вимкнули телефон, іначе вони вас не так турбують. Але з насильством так не буває. Бо злочинці знаходять всі шляхи, щоб доступитися до жертви. Вони будуть комунікувати з нею в різних соціальних мережах, знайдуть її номер телефону, інколи, на жаль, можуть знайти адресу, знайти школу. І тобто онлайн-насильство, воно таке всеохоплююче. І разом із тим ми маємо пам'ятати, що це не тільки про контакти, це і про контент. І тобто цей контент, це насильство, яке сталося, воно може ширитися безкінченно. Наприклад, дитина в нас пережила сексуальне насильство в інтернеті, злочинці змусили її робити сексуальні дії на камеру, надсилати оголені фото або відео. Ми проводимо психологічну реабілітацію дитини, але якщо цей контент продовжує ширитися мережею, дитина повторно і повторно травматизується. Бо ми якби працюємо з дитиною, але якщо ми нічого не робимо з контентом, то цей злочин він не припиняється. Так, от ми багато говорили саме про дітей, тож яка роль школи, загалом освіти, можливо, соціуму в тому, щоб захистити дітей від потенційних онлайн-загроз? З одного боку, очевидно, що і школа, і всі дорослі, вони мають говорити з дитиною про те, що такі ризики існують, бо, на жаль, якщо дитина не знає, що не можна переходити вулицю на червоне світло, вона буде це робити просто тому, що вона не знає, да, переходити на червоне. Тому, по-перше, дорослі мають знати про те, що це існує, і говорити про це з дітьми, щоб діти знали. Бо для батьків звично говорити, не сідай в ліфт з незнайомою людиною, не сідай в автівку, не заходь в гості, а онлайн-світ дорослим часто здається чимось іншим,
наче тут немає існувати цих правил безпеки. Але з іншого боку, дорослим важливо пам'ятати теж про цю важливість. Якщо дитина приходить і розказує, не потрібно казати вимкни телефон, це не важливо, або це твоя помилка. Один раз в нас була навіть в поліції ситуація, коли мамі виписали догану за те, що вона погана матуся, начебто, погано виконує обов'язки. Хоча насправді це злочинці, які втерлися в довіру до її дитини і змусили її стати жертвою сексуального насильства. Тому дуже важливо, щоб дорослі самі знали про те, що таке існує, говорили з дітьми, і якщо з дітьми таке сталося, вони могли підтримати дитину, не звинувачувати, віднестися серйозно і надати якісну допомогу. А якщо ми говоримо про дорослих, які сценарії захисту для інших вікових груп, не дітей? Да, нам часто може здаватися, що в інтернеті уразливі тільки діти, а всі інші дуже розумні, знають, що робити, що не робити, як діяти. Але на сьогодні, на жаль, ми бачимо тренди, що абсолютно більшість злочинів вони переходять в онлайн. Ми бачимо, як шахрайство з картками, да, і такі базові, приклад. Раніше вас могли витягнути гаманець в автобусі, сьогодні мало в кого є готівкові гроші, да, але дуже стало багато злочинів в цифровому середовищі. Тому всі злочини, там багато злочинів, які ми можемо бачити в офлайн світі, вони сьогодні мають онлайн вимір. Наприклад, домашнє насильство. Здавалося б, домашнє насильство – це фізичне насильство. Або психологічне, на щастя, ми про це теж говоримо. Або сексуальне, але фізичне. Але, на жаль, сьогодні онлайн насильство домашнє теж може бути. Воно може бути мати різні прояви. Наприклад, це порнопомста, коли поширюються несанкціоновані інтимні фото або відео партнерів, або колишніх партнерів, або коли шантажують таким поширенням. А також ми бачимо, що за людьми, за колишніми партнерами, теперішніми партнерами можуть стежити, як фізично підкидувати різні такі жучки, ставити камери стеження через онлайн, стежити, можуть зламувати сторінки в соціальних мережах, можуть зламувати телефон, може бути кіберсталкінг, коли в інтернеті переслідують по різним сторінкам, можуть поширювати фейкову інформацію, буліти теж, та, як дитину, ображати в інтернеті. Тому насправді цих проявів багато, і ми розуміємо, що дуже важливо, щоб правоохоронні органи в тому числі це враховували як прояви насильства. Тобто, що насильство сьогодні – це не тільки фізична побої або психологічна травма, це і також злочини, які можуть відбуватися в онлайні. І в Україні, на жаль, нема статистиці, але по статистиці Австралії, і вони приділяють велику увагу тому, жертви домашнього насильства, 66% з них зазнавали також проявів насильства домашнього в форматі онлайн. А спеціалісти, соціальні працівники, психологи, які працюють постраждалими там від домашнього насильства, 99% з них, коли працюють з жертвами, кажуть про те, що вони мали такі прояви онлайн домашнього насильства. З якими проблемами зіштовхуються також жінки? І, можливо, є специфічні стратегії захисту саме жінок в онлайн-просторі? Да, щодо жінок, на жаль, ми дуже часто чуємо про історії кіберсталкінгу. Вони можуть бути від як колишніх або теперішніх партнерів, вони можуть бути від незнайомих людей, або від знайомих людей, які би дуже хотіли, наприклад, мати стосунки. І, на жаль, дуже часто суспільство до цього ставиться несерйозно. Ну, там, ти подобаєшся йому, да, то от він так проявляє свою увагу. Але, певно, це підіймає більш глибокі питання. От я навчаюся цей рік в Лондоні, і нас навіть в університеті є окремий такий курс обов'язковий для всіх про згоду. Що таке взагалі згода з боку жінки, з боку чоловіка на будь-який контакт романтичний? І мені здається, що в Україні ми маємо взагалі більше говорити про цю згоду. Що якщо я сказала, ні, я не хочу з тобою зустрічатися, йти на каву, отримати від тебе квіти, це значить, що це треба припинити робити. А в Україні, на жаль, часто може здаватися, що ну, це вона так показує, що я їй подобаюся, мені потрібно ще більше щось робити. Да? Тобто не чують ні від жінки. Тому що не хочуть, тому що або не поважають ті кордони, або є якісь такі стереотипи, що так воно і має бути. Ну, або тому що людина, яка робить цей сталкінг, вона їй все одно. Вона просто хоче мати свої цілі. Тому перше, певне, з них – це кіберсталкінг. Друге питання – це поширення інтимного контенту жінок, да, дівчат молодих. І питання в тому, що в Україні з тим працювати дуже важко. Дуже часто поліція не приймає ці заяви серйозно. В Британії зараз вже є закони, де є протизаконним поширювати такий контент. Тобто, якщо чиїсь фото без згоди поширюються дорослих, це є протизаконно, за це можна внести кримінальну навіть відповідальність. В Україні поки що до цього ставиться несерйозно. Я вважаю, що це винна жінка, яка зробила
такий контент. Також, очевидно, ми в інтернеті бачимо значно більше булінгу щодо жінок, особливо жінок, які чимось відрізняються від загального суспільства, або вони мають надзвичайну професію, або якісь вподобання. Тому, певно, да, жінки більш уразливі в онлайні і через технології, і через ставлення до цієї згоди. І ми маємо розуміти, що також розвиток штучного інтелекту, він буде нести додаткові загрози. Я нещодавно чула навіть, що в Україні розробляють додаток, де можна будь-чиє фото завантажити і отримати оголене. Ну, якби в Британії це апріорі було б заборонено, да? В Україні над такими технологіями працюють. Тому ми розуміємо, що в онлайн наші жінки захищені значно менше. З одного боку, в законодавчому полі в них менше інструментів, але з іншого боку і в суспільному полі, де суспільство звинувачує жінку в тому, що вона спровокувала, вона зробила щось не так, це її провина. Так, на жаль, стереотипи в нас ще живі. Так, живі в суспільстві, але тому ми і робимо такі проекти, щоб з ними боротися. Тож, могли ми підсумувати загалом загальними порадами для усіх верств суспільства, як саме боротися із загрозами в онлайн-просторі? Ну, певно, для дітей і для дорослих вони будуть різними, але щодо дорослих, то в сучасних умовах я би все одно поділила ці категорії, як і для дітей, на декілька категорій. Перше – це контент. Це те, що ми бачимо. І ми розуміємо, що зараз в нас дуже багато воєнного контенту, насильницького і того, який нас травмує. Чиясь психіка готова з цим контентом жити, чиясь – ні. Тому нам дуже важливо бути уважними до нашого ментального стану. Можливо, якийсь контент нам не потрібно дивитися, бо він дуже негативно на нас може впливати. Сьогодні не буде, певно, торкатися теми порнографії і як воно теж шкідливо впливає навіть на дорослих, але теж маємо про це пам'ятати. Друга категорія – це контакти, це ті, з ким ми спілкуємося в онлайні. Маємо розуміти, що з одного боку люди можуть ставати жертвами як кібербулінгу, да, так і самі бути ініціаторами. Але, на жаль, ті злочини, які ми бачимо по відношенню до дітей, ми бачимо по відношенню до дорослих. Наприклад, коли жінкам або чоловікам теж стираються в довіру, в них вимагають інтимні фото або відео, далі вимагають гроші, наприклад, за нерозповсюдження такого контенту. Тому маємо теж думати, да, з ким ми спілкуємося, про що ми спілкуємося, що ми кому надсилаємо. І остання категорія – це дії, да, от більше в форматі кібербулінгу, розуміти, що образливі коментарі, вони ображають іншу сторону, тому будьте уважні, кому що ви як коментуєте. Але якщо ви отримуєте безліч негативних коментарів, то теж ставитися уважно до свого ментального здоров'я, можна скаржитися на користувачів, блокувати чиїсь сторінки, закривати їх. Да? І якщо це, наприклад, кіберсталкінг або поширення ваших контенту без згоди, то все одно ми маємо це все фіксувати, звертатися в кіберполіцію. Тому, певно, правила такі, що відноситися для дорослих, для дітей будуть інші правила. Але відноситися серйозно до того, що стається в онлайні, не думати, що все, що сталося в онлайні, ніяк не може вплинути на моє офлайн-життя. І, по-друге, турбуватися про себе, бо насправді те, що стається в онлайні, воно на нас впливає. Навіть якщо б ми хотіли думати, ну це просто десь в телефоні, якісь коментарі, ні, воно впливає на наше психічне здоров'я, може впливати на нашу репутацію, на нашу кар'єру, на наші сімейні стосунки. Тому, на жаль, віртуальний світ сьогодні не є віртуальним, він є звичайною частиною нашого реального життя. Тому, певно, для дорослих це такі ключові посади, ну і поради, і регулювати свій час в онлайні. Бо особливо зараз є великий ризик зависнути в новинах або в перегляді, да, нам здається, що коли ми читаємо новини, ми наче контролюємо, що відбувається, а це не так. Тому дуже важливо для перемоги не тільки бути в курсі подій, а кожен день діяти, знаходити сили, вставати вранці і робити ще один крок для перемоги. І ви багато також говорили про правову частину, тобто як Україна відстає в цьому плані. Могли би ми на цьому трохи зосередитись детальніше, як зараз в світі адаптуються до цифрових реалій і як Україна наздоганяє, не наздоганяє в цьому плані? Певно, почну з України. В 21-му році ми нарешті здогнали 100 плюс країн в світі, які вже давним-давно криміналізували зберігання і перегляд дитячої порнографії. Також ми криміналізували грумінг, це налагодження контакту з дитиною з метою сексуального насильства в онлайні або в офлайні. Тобто навіть якщо злочинець не скоїв зґвалтування дитини або не змусив її ще надсилати голені фото або відео, але слідством буде доведено, що в нього була така мета і з цією метою
метою він налагоджував контакт, злочинцю може загрожувати до 2 років ув'язнення. Тому злочинці, будьте уважні, за все це є відповідальність. Тобто це такі ключові речі, які існують в Україні. В нас також є адміністративна відповідальність за кібербулінг, якщо це учасники одного освітнього процесу. Тобто, наприклад, 2 дитини, які вчаться в одній школі, або вчителі дитина. Тобто вони знаходяться в одному освітньому просторі. Щодо інших речей, з адаптацією, прийняттям Стамбульської конвенції, нарешті починають йти процеси по кіберсталкінгу, і за це потроху-потроху буде відповідальність, але нам, на жаль, ще дуже далеко до інших країн. А в плані законодавства зараз найбільш прогресивна – це Велика Британія, де в жовтні минулого року був прийнятий Online Safety Act. Це величезний закон на 600 сторінок. Я, певно, знаю не так багато колег, які знають всі деталі цього закону. Але ключове, що Британія перекладає дуже велику відповідальність на індустрію, на соціальні мережі, на інтернет-провайдерів. І якщо в результаті діяльності компанії буде завдана шкода дитині, то компанія може отримати штраф або 22 мільйони доларів, або 10% від річного обороту по всьому світу. Тобто, що буде більше – таку відповідальність компанії буде нести. В Британії створена окрема інституція Ofcom, яка є регулятором інтернет-простору Великої Британії, яка перевіряє теж, наскільки індустрія, соцмережі, вони наслідують тим правилам, вони зобов'язують соцмережі розробляти політики і правила. Також, як я вже зазначала, будуть діяти, поступово вони впроваджуються закон, але найближчий час вступить в дію також частина про порнопомсту, тобто коли люди будуть відповідальні, якщо вони поширили такий контент. Також соцмережі мають обмежувати доступ дітей за віком до порнографії і до шкідливого контенту, такі, наприклад, екстремістський, або який може призвести до завдання собі шкоди. І це має бути не просто така пташечка, що мені є 18. Це серйозний age verification, тобто перевірки віку, інструменти. Я думаю, що це зараз Британія це розробляє, але щось на кшталт, як коли ви через дію щось підтверджуєте, тобто, мовно кажучи, я думаю, в Британії буде щось, наприклад, через дію я можу зайти на порносайт. Або я не можу взагалі ніяк зайти на порносайт. Якщо компанії не впроваджують ці механізми, в них зовсім-таки 22 мільйони доларів плюс. Також по цьому шляху починає йти США, де нещодавно Байден підписав також дуже жорсткий закон, який в першу чергу спрямований на соцмережі, але в них більше тренди про те, щоб обмежувати час дітей в онлайні, про те, щоб індустрія не використовувала технологічні підходи, які збільшують кількість часу дитини в онлайні. Умовно кажучи, викликають залежність або понаднадмірне використання. Найслабше в цьому плані зараз Європа, Європейський Союз, там дуже наразі слабке законодавство. Наші колеги дуже борються з тим, щоб вони якось зрушили, але поки що Європа дуже така старомодна в цьому плані. І, певно, з тих, хто на передовій ще, це Австралія, де є окрема інституція, уповноважена з онлайн-захищеності саме, це теж регулятор, це не наш уповноважений при Кабінеті міністрів або Офісі президента, який більше має дорадчу функцію, це прямо регулятор, який може блокувати контент, перевіряти контент, виписувати штрафи індустрії, і головна його задача – це захистити здоров'я, життя, репутацію всіх австралійців в країні. І також Нова Зеландія, але вони більше лідери по протидії тероризму в онлайні і такому екстремістському контенту через трагічні події, які в них сталися в 2016 році. Це був перший терористичний акт, який в прямій трансляції з'явився в Фейсбуці. І далі ширився мережею, тому Нова Зеландія прогресивна прямо в цьому плані. Тому чекаємо, що буде в Європі по законодавству. Ми розуміємо, що коли ми криміналізували зберігання, перегляд контенту і грумінг, ми намагалися зробити також наступний крок – це розробити процедури, як цей контент блокувати і видаляти. На той момент ми зустріли шалене лобі протидії в парламенті, бо в нас в парламенті, на жаль, є власники хостингів, які, очевидно, не хотіли ні тим, чим займатися, і зробили величезну протидію. Тому, на жаль, ми розуміємо, що в тих умовах, цим складом парламенту, навряд чи якісь суперпрогресивні закони ми зможемо задіяти. Тому маємо надію на євроінтеграцію, на те, які закони будуть в Європі. Певно, таких класних єдиних речей, які є в Євросоюзі, вони були першим таким об'єднанням, умовно кажучи, країною, бо ясно, що ЄС – це не країна. Але вони прийняли регулювання по штучному інтелекту, того, в яких межах він може розвиватися в їх країнах. Бо, на жаль, сьогодні штучний інтелект використовується
злочинцям і для того, щоб створювати матеріали сексуального насильства над дітьми. Шантажувати дітей, створювати такий контент. Тому світ включається, не завжди за своєю волею, індустрія чекає, поки уряд їх буде регулювати. Уряд не завжди знає, як регулювати, бо це дуже технологічні речі, тому в більшості це дуже високий такий тиск з боку громадських організацій, як в США, так і в Великій Британії, які об'єднуються, тиснуть і на індустрію, і на уряди, щоб ті системи були змінені. Бо, по суті, коли ми сідаємо в автівку, ми не розказуємо дитині, ти їдь осторожно, бо може щось статися. Да? Коли ми сідаємо в автівку, у нас є пасок безпеки, у нас є подушка безпеки, у нас є обмеження по швидкості, у нас є світофори, є розмітка, якісь правила, ми проходимо правила водіння, отримуємо посвідчення, якщо немає посвідчення, ми не можемо водити автівку. А в плані гаджетів ми просто дитині даємо гаджети, і це те саме, що п'ятирічній дитині подарувати автівку з водійським посвідченням. І якби тут немає ні індустрії якоїсь відповіді, да, цих пасків безпеки, ні школи батьків відповідальності, немає школи, умовно кажучи, да, як безпечно користуватися інтернетом. Але насправді шкода для життя і здоров'я може бути не менша, ніж на дорозі. Тож зараз ми бачимо, що йде такі точкові реакції законодавчі на окремі прояви, але немає такої загального законодавчого цього, що стосовно усього цифрового простору. І, можливо, ми могли би поговорити про те, то що ж тоді робити громадськості, кожному з нас, як разом створити більш безпечний онлайн-простір? Я би, певно, цю реакцію поділила на декілька компонентів, бо, на жаль, нам часто хочеться на складну проблему знайти легке рішення. Але так, на жаль, не існує. Да? Коли нам більше 6 років, да, всі легкі рішення закінчуються. Тобто на складні проблеми тільки складні рішення. Тому, по-перше, я думаю, дуже важлива роль і загальнопросвітницьких компаній, як сьогодні ми з вами говоримо, хтось послухає, такий, а, добре, я маю поговорити зі своєю дитиною. Да? Тому в цілому підіймати рівень свідомлення людей, з якими ми живемо в одному суспільстві. По-друге, ми маємо проводити навчання, в першу чергу, для найбільш вразливих категорій – це дітей. Бо якщо вони не знають, що на червоне не можна йти на вулиці, вони будуть ходити. Тому говорити з дітьми, щоб вони мали ці знання, це має бути базова вже навичка, як те, що з чужою людиною не можна сідати в автівку. Так і те, що треба робити в інтернеті. Бо інтернет зараз всюди. Навчання онлайн, друзі онлайн, ігри онлайн. Тобто частина дитинства, вона перейшла в онлайн-світ. Але разом із тим ми маємо дуже активно працювати з державною системою, да, ми вчимо окремо дітей і батьків, але питання в тому, що якщо щось сталося, це може виявити в першу чергу освітню систему, де діти зараз проводять дуже багато часу. Тому це питання теж, щоб це виявили, бо 73% дітей ніколи нікому не скажуть. І далі наступне питання, що сталося, коли виявили? Бо треба ж не просто виявити, сказати, о Боже, як же ж така халепа сталася, да? А що ми будемо з тим робити? І тут нас включаються декілька таких механізмів. Один з них, як ми допомагаємо дитині, тут нас включена школа, включений шкільний психолог, соціальні служби, служби справ дітей, окремі психологи, які проводять реабілітацію. Да? Тобто ми йдемо по треку, окей, ми допомагаємо постраждалій дитині. Чи кожен нас цей спеціаліст, да, має знання, має експертизу, має розуміння. Або коли дитина приходить до психолога, а психолог їй каже, в онлайні, та це ерунда, це не страшно. Да? Це питання. Окремий трек в нас – це злочинці. Да, чи в законодавчому полі в нас все враховано, чи, можливо, все ж таки нам потрібно по цьому напрямку ще удосконалюватися. Чи в нас має знання поліція, чи вони технічно мають інструменти, бо коли в нас кіберполіції недостатня кількість спеціалістів, 5 років про це говорю, а їх все недостатньо, як наша національна поліція не хоче змінювати і збільшувати цю команду, очевидно, що ці злочини розслідувати дуже важко. Бо все одно потрібні люди, які фізично можуть сісти і, ну, почати збирати базову інформацію. А нам потрібно, щоб і слідчі, і прокурори теж мали знання, як вести ті злочини, бо це документування абсолютно новітніх злочинів. Тобто це цифрові докази, це не десь там якісь відбитки пальців, да, це зовсім інша історія. Ну і відповідно суди, щоб вони приймали, розслідували, сталося серйозне. І третій трек – це контент. Бо якщо ми злочинця посадили, дитину реабілітували, а контент нас продовжує ходити мережею, то, по-перше, він постійно травмує дитину, да, і дитина приходить в школу, цей контент і в новій школі її доганяє. Але і інші злочинці можуть використовувати цей контент
і шантажувати дитину. Тому третій трек – це питання того, що в Україні зараз не існує ефективних механізмів. Видалення, блокування – це все робиться в ручному режимі. Дуже дякуючи тому, що включена активна поліція, в тому числі ювенальна поліція, кіберполіція, на зустрічі де індустрія, але це все такі ручні механізми. Тобто чіткого державного механізму, як ми бачимо в Австралії або в Великій Британії, в Україні наразі не існує. Тому це такі три ключові елементи, по яким ми маємо рушити, якщо щось сталося. Тобто, перше – загальна інформація для суспільства, друге – це освітні програми, діти, батьки, і третє – щоб наша державна система, вона, ну, якби, могла взаємодіяти. Але очевидно, що четвертий трек, який дуже важливим, це сама індустрія. Україна є великим таким лідером, да, в топі в світі по IT-сервісам. Частина з цих послуг надаються в Україні, частина ми працюємо на світ, але частина з компаній відкриті, і ми працюємо, от, наприклад, в березні ми запустили з дати групу портал по видаленню контенту такому з дітьми. Багато ми працювали теж з Київстаром до того. Але є деякі компанії, до яких ми приходимо і говоримо, наприклад, розробники онлайн-ігор. І чим ми від них? Ми не маємо взагалі цим займатися. Є батьки, є уряд, ми робимо бізнес. Нам все одно, що з тої дитини, з ким вона спілкується, хто її гвалтує. Нам до зелених веніків. І от питання того, що ну поки бізнес відноситься отак, ну, це дуже сумно. Тому, якби, Британія прийняла такий жорстокий закон, бо вони зрозуміли, що сама регуляція провалилася. Ну, воно не працює. Бізнес – це бізнес, він думає про прибуток. От, тому тут питання, або український бізнес буде підіймати свою свідомість, да, ми теж працюємо з багатьма і класними бізнесами, наприклад, з Ріфейсами зараз ведемо комунікацію, або ми маємо приймати жорстокі міри, да, і на рівні уряду не тільки створювати Дія Сіті, наприклад, да, і полегшувати податки і сприятливі умови робити, але і, сорі, у вас має бути відповідальність, бо якщо в результаті створення вашої послуги була зґвалтована дитина, або вона покінчила життя самогубством, це ви створили цю послугу. Це не батьки її погано навчили, це не школа не дала знань. Ви створили цей інструмент, без існування якого моя б дитина була жива. Ну, тому це ваша відповідальність, що в результаті вашого інструменту вона загинула. І от, на жаль, цього розуміння зараз, я вважаю, недостатньо. Тому ми працюємо над тим, і, певно, як суспільство ми маємо теж працювати над тим, що відповідальність за онлайн-безпеку дітей – це не тільки батьки, які не навчили, або там школа, яка щось не зробила. Але якщо ви, наприклад, зробили ліки, в результаті якого ваш пацієнт помер, бо ви не зробили якісь там тестування, якісь речі, напевно, ми навряд чи будемо казати, це пацієнт поганий, ну, бо він помер від ваших ліків, від вашого аспірину. Ну, певно, ні. Тому я думаю, що має бути змінена оця свідомість і того, що продукт, який ви робите, ви відповідаєте за те, що в результаті його дії може хтось померти або бути зґвалтованим, або бути інша шкода. Окей, що ми можемо зробити, щоб цього не сталося? Ви згадали, що у вас були успішні кейси співпраці з бізнесом. Ви могли б в загальному окреслити, про що були ці кейси, що вам вдалося досягти? Да, певно, один з кейсів – це була наша робота з Data Group. Ми почали зі створення гарячої лінії, яка досі працює, 1545, далі обрати 3. Це наша спільна лінія із Data Group, із, в першу чергу, з рядовим контакт-центром. Це державна лінія, де працює 15 операторів, психологів, які цілодобово, анонімно, безкоштовно надають консультації і базову психологічну підтримку для дітей, батьків і всіх, хто працює з дітьми по всіх питаннях онлайн-безпеки. Ми створили цю лінію, ми проводили для навчання для операторів і от останні 3 роки вже практично, проводимо супервізії регулярні і проводимо інформаційну кампанію і приносимо новітні тренди, що ми бачимо, як розвивається ця сфера. Також декілька років тому в Україні був спалах, на жаль, суїцидів серед дітей, і спільно з Data Group ми розробили уроки про те, як школа може попередити такі випадки, як допомагати дітям не потрапляти в ці небезпечні ігри і квести. І цього березня ми запустили лінію Take It Down, тобто допоможи це видалити. Це лінія, куди вона знаходиться в нас на сайті stopsexting.ua, куди дитина може завантажити своє фото або відео інтимні, якщо дитина комусь їх надіслала, або добровільно, або була змушена. І ця система витягає унікальний номер цього фото або відео. Тобто ніхто не бачить це фото і відео, система витягає просто цей номер. І далі цей номер розсилається всім соціальним мережам, і або попереджається взагалі завантаження, або цей контент моментально швидко видаляється. Тобто це от така функція, яку ми запустили в березні цього року спільно з Data Group. Чи працює, наприклад, це на скріншоти? Поширюється це на
саме візуальний контент? В кожного зображення є унікальний номер. І якщо ми, наприклад, якесь зображення, там відео, наприклад, у нас було, і ми його обрізали на 30 секунд, хвилин, секунд або хвилин, залежить, який був контент, в нього з'являється новий номер. Тому, якщо з'являється новий контент, ми маємо, на жаль, знову його завантажити. Ну, тобто, бо в нього буде інший номер, бо в цій системі ніхто не бачить ці фото і відео, діти можуть тому його спокійно завантажувати, бо ніхто його не побачить. Але якщо, наприклад, ми вже зрозуміли, що цей контент вже поширюється і щось нам потрібно робити, то в нас на сайті є інша лінія. Куди ви вже надсилаєте посилання, лінк, наприклад, там в Фейсбуці ви побачили, або в Інстаграмі це фото, де ви надсилаєте туди лінк на цей контент, і він вже по іншій системі теж блокується і видаляється. Тому take it down – це для того контенту, який ще не був поширеним, да, там можуть бути, ну, і скріни, це будь-яке зображення може бути, або відео. А інша наша лінія Internet Watch Foundation – це для того контенту, який вже був десь поширений, і тоді ви вже додаєте не фото або відео, ви додаєте посилання. Тому це такі функції, можливості, які ми запустили з Data Group. А в нас багато років теж до повномасштабного вторгнення була велика співпраця з Kyivstar. Ми розробили і сайт для дітей, сайт для батьків, інформаційну компанію. Ми навіть створили першу в світі віртуальну реальність, де ви потрапляєте в кімнату підлітка, який постраждав від такого злочину, проходите з ними шлях від того, як таке взагалі могло статися, до того, як розказати батькам, що робити далі. Тому це були і багато різних уроків для дітей, інформаційна компанія, в нас вийшла навіть казка для дітей «Хапі та суперсила». Тому, да, це такий успішний кейс роботи з українським бізнесом. Минулого року, наприклад, ми запустили спільно з Disney. Це такий міжнародний вже більше бізнес, подкаст «Хороших батьків не блокують», тому це 10 серій про різні ризики, про онлайн-безпеку і онлайн-виклики, з якими стикаються діти. Так, і наостанок ми декілька разів говорили про те, що важливо говорити, важливо звертатися за допомогою, і про те, що люди і діти теж бояться, не хочуть, сумніваються. Тому, можливо, б ми могли дати таку коротку довідку про те, куди звертатися, як підготуватися, щоб це пройшло максимально ефективно і комфортно. Певно, дуже швидка відповідь буде про допомогу дорослим, бо для дорослих зараз дуже мало інструментів допомоги, тому якщо доросла людина стала жертвою насильства в інтернеті, дуже радимо робити скріни, скаржитися в соцмережах, якщо це не шахрайство якесь, да, а саме насильство, скаржитися адміністрації соцмереж, блокувати людей, скріни відправляти на сайт кіберполіції, подавати заяву. І можна, якщо це домашнє насильство, звернутися на лінію Ластради, в них є окрема лінія саме по домашньому насильству. По дітям, на щастя, ресурсів, куди звернутися, можна значно більше. По-перше, це телефонна лінія 1545, далі обрати 3, вона цілодобово анонімна, безкоштовна. Це по всім питанням консультація, якщо щось з вашою дитиною сталося в онлайні, або ви підозрюєте, що щось сталося в онлайні, або ви дитина, з якою щось сталося, ви можете туди дзвонити і отримати допомогу. А також у нас на сайті Stop Sexting in UA можна зв'язатися з психологом. Вона працює в робочі дні, але це не така швидка консультація, як на 15.45, а це вже більше глибока консультація, якщо дитина постраждала від насильства, вона хоче отримати психологічну допомогу, або її батьки хочуть отримати допомогу. Наприклад, дитина надіслала комусь виголений контент, її шантажують поширенням такого контенту, і їм потрібно розібратися, що ж нам детально робити далі, і надати дитині психологічну допомогу і підтримку. Ми надаємо до 7 безкоштовних консультацій, вони в форматі онлайн, тому можуть зв'язуватися діти і батьки зі всіх куточків України і навіть українські біженці за кордоном. Ця функція, вона, якби ви залишаєте заявку, і в робочі дні з вами зв'язується психолог, бо це не така в моменті прям екстрена допомога, да? Це коли ми вже глибше проводимо роботу. Так ось, у нас є два чат-боти. Один чат-бот для дітей, Stop Sexting Bot. Там діти можуть швидко отримати допомогу, що мені робити, що робити моїм друзям, якщо хтось вимагає такий контент. І також через чат-бот ви там, найближчі тижні ми запустимо цю функцію, ви зможете зв'язатися з психологом. Другий чат-бот – це онлайн kids-бот, обидва вони в Телеграмі, знаємо зараз багато комунікації про Телеграм, але розуміємо, що українці багато їм користуються. В цьому чат-боті є про всі ризики для дітей в онлайні, також є про налаштування безпеки в соцмережах, в онлайн-іграх, на різних гаджетах, і також є рекомендації, що робити, якщо щось сталося з дитиною. І окремо два портали, про які сьогодні вже згадувала, Take It Down
де можна завантажити контент, який не був ще поширений, і Internet Watch Foundation, якщо контент вже поширений, там ви додаєте посилання, де ви побачили, що він поширений. Обидва ці портали теж можна знайти в нас на сайті stopsextinghin.ua, да, ви заходите на сайт, обираєте ви доросла або дитина, бо для різних категорій різна інформація, і там буде також додаткові кнопки на різні лінії, які я сьогодні згадувала. Також ми абсолютно віримо, що не може, якби, одна спільнота людей захистити всіх дітей в Україні, тому ми активно проводили останні півроку за підтримки UBS банку, в тому числі і Crown Agent, навчання для різних гарячих ліній. Ми провчили дуже багато операторів Teenagizer, це допомога рівне рівному. Це організація, куди можуть звернутися діти і підлітки, якщо вони в текстовому форматі хочуть поговорити про своє ментальне здоров'я. Зараз ця організація теж може надати базову таку допомогу потім ризика. І очевидно, Ластрада, дитяча лінія, яку звертаються багато дітей, вони на сьогодні теж мають вже знання щодо онлайн-ризиків. Дякуємо, Анастасія, за такі поради, за таку цікаву і змістовну розмову. З нами була Анастасія Дякова, засновниця організації Stop Sexting, і ми говорили про проблему цифрового насильства, яка наразі є дуже актуальною і про яку не потрібно мовчати.